пасажири, говорить капітан літака. За декілька хвилин ми прибуваємо в аеропорт Жуляни Київ. А зараз пролітаємо над містом Буча. Екіпаж бажає вам приємного польоту. Я вибачаюсь, а можна тут вийти в Бучі? Перепрошую, хто ви такий? Негайно залиште кабіну пілота. Літак летить за маршрутом до Києва. Ви не розумієте, за мене пасажири проголосували. Ми хочемо тут вийти. До вас, до речі, взагалі довіри нема. І рейтинг у вас низький, так що сідаємо вже. Але я капітан цього літака. Кожен з нас капітан цього літака в душі. Буча, так Буча. Думаю, вистачить. Насправді, друзі, це програма «Вибори на виворіт», і сьогодні ми говоримо про те, звідки беруться позачергові вибори та якими можуть бути їхні наслідки. Вітаю! Мене звуть Наталка Пономарів, а нетерплячий пасажир – насправді мій колега Андрій Сайчук. І ми починаємо новий сезон програми «Вибори на виворіт». Бо вибори в Україні, вони як ремонт, завершити їх неможливо. І ми закінчуємо одні вибори лише для того, щоб розпочати наступні. Не вірите? Ось Володимир Зеленський стає президентом. Ось він починає свою першу на посаді промову. І ось людина 15 хвилин на посаді і вже анонсує вибори. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Коротко нагадаю хронологію подій далі. Перемовини з лідерами фракцій, така вимога є в законі, на цій зустрічі спробували домовитись, за якими правилами йти на наступні вибори. Але найкраще дух і настрій цієї зустрічі передав Олег Ляшко, який вирішив вести звідти пряму трансляцію. Це лідери, ви бачите, груп, фракцій, які зібралися для проведення консультацій. Вони всі чекають президента і, очевидно, кожен думає про своє майбутнє, як балотуватися, з ким балотуватися, як вигравати, як проходити до наступного парламенту. Потім було позачергове засідання парламенту, на якому хотіли змінити виборчу систему. Те, що спочатку називали виборчою реформою, вилилося у спробу скасувати вибори на мажоритарних округах і залишити тільки партійні списки. Таку пропозицію Зеленського і його команди депутати не підтримали. А 21 травня Зеленський підписав і сам указ про розпуск з датою виборів 21 липня. Центральна виборча комісія, відповідно до закону, у цій ситуації впливати на розвиток подій не може. Їй залишилось тільки констатувати старт кампанії. Немає. Центральна виборча комісія повноважень щодо встановлення конституційності чи неконституційності указів президента. Позачерговим виборам бути. Тож, давайте зрозуміємо, у чому особливості та відмінності цієї кампанії. По-перше, вона коротша і на позачергових виборах триває щонайбільше 60 днів, у той час як на звичайних виборах – 90. Попри це, на чергових виборах партії зазвичай мають 11 днів, щоб висунути кандидатів, а на позачергових виборах 2019 їм виділили цілих 17 днів. Висувати кандидатів можна до 10 червня і одразу ж нести документи реєструватися в ЦВК. Це треба зробити до 20 числа. Також до 28 травня партії могли подати свої кандидатури до окружних комісій. Але тут є цікаве обмеження. Своїх представників ОВК можуть мати тільки ті партії, які зараз мають фракції у парламенті, або ті, що висували кандидатів на попередніх виборах. Відповідно, «Голос» Святослава Вакарчука, «Слуга народу» Володимира Зеленського та усі інші неофіти в прольоті і зможуть мати представників тільки на дільничних комісіях. Ех, пролітають, як фанера над Парижем. Ще одна особливість, яка потенційно може стати джерелом цікавих несподіванок – на позачергових виборах кандидати не подають декларацій про доходи. Тож про усі маєтки, рахунки, злитки, діаманти, церкви, мощі та всі інші надбання ми з вами дізнаємося дещо пізніше. Також нагадаю, якщо вам потрібно голосувати не за місцем виборчої адреси, у вас є час до 15 липня, щоб звернутися у зручний відділ ведення реєстру і змінити місце голосування. І наша щира порада – не зволікайте, доки там немає черг. Ви не розумієте, мені дуже треба вийти, от вже негайно, от треба дуже. Просто я місце для голосування не змінив.
Найцікавіше у цій парламентській кампанії не її технічні особливості, а те, чи взагалі були підстави для розпуску Верховної Ради і, як наслідок, наскільки законні ці перевибори. Керуючись принципом «якщо дуже хочеться, то можна», підстави, звісно, були. Керуючись Конституцією, не все так однозначно. Офіційна причина – відсутність коаліції у Верховній Раді. Але річ у тім, що президент не має повноважень встановлювати, існує коаліція чи ні. Блок Петра Порошенка і Народний фронт дійсно року десь 2016-го не мали переконливих доказів існування більшості. Достатньо тут. Ми шукаємо коаліцію у Верховній Раді. Вона є чи немає? Як знайдете, тут же скажіть мені. Але так само не було доказів вважати, що її немає. Тож офіційно коаліція припинила існувати, коли з неї вийшов Народний фронт. Ми заявляємо про вихід із діючої коаліції. Припинення її діяльності 17 травня 2019 року. Розрахунок був простий. Офіційне припинення існування коаліції дає депутатам 30 днів на те, аби почати створювати, ну або робити вигляд, що створюють нову. Цей місяць і мав врятувати восьме скликання, бо за законом позачергові вибори не можна оголошувати менше, ніж за півроку до офіційної дати чергових виборів. А вони, нагадаю, мали відбутися 27 жовтня цього року. Але у Зеленського вирішили по-своєму. Якщо ховраха коаліції не видно, значить його, її і немає. Ми спробували розібратися, що ж буде, якщо розпуск Верховної Ради таки визнають неконституційним. Конституційний суд України. Саме тут зараз вирішується доля позачергових виборів. Якими будуть наслідки скасування указу, залежить перш за все від того, коли судді винесуть рішення. Що таке початок виборчої кампанії? Це підготовка до виборів. Правове значення мають тільки вибори. Ніяка підготовка, ніякі, значить, там висування кандидатів, засування, а деякі депутати зразу задають питання, а гроші потрачені. Все це не має ніякого значення. Правове значення мають самі вибори. Все решта – це підготовка до виборів. Тому, на мій погляд, ситуація є така. Якщо рішення Конституційного суду буде винесено до дня проведення виборів, вибори не мають права відбутися. Мається на увазі рішення про неконституційність. Якщо рішення про неконституційність указу буде винесено після виборів, вибори, якщо вони пройдуть без всяких інших порушень закону, вони будуть легітимними і їх треба всім визнавати. Автори подання – депутати з Народного фронту. Андрій Тетерук оптимістичним вважає сценарій, коли голосування скасують. Але допускає, що вибори все ж відбудуться. І в такому разі в Народному фронті вже міркують про майбутні наслідки для самого президента Зеленського. І, власне, це може стати в подальшому питанням, підґрунтям для того, щоб оголошувати імпічмент або притягати його до певної відповідальності. Депутати просили вирішити питання протягом місяця. І судді, схоже, не мають наміру затягувати. Долю указу Зеленського і, власне, майбутнє позачергових виборів Конституційний суд розгляне вже 11 червня. Насправді, нинішній розпуск Верховної Ради вже четвертий в українській історії. Перші дострокові вибори відбулися ще в 1994 році і стали вони наслідком великої політичної кризи. У 2007-му Віктор Ющенко найдовше розпускав парламент. Для цього йому знадобилося аж 4 укази, перший з яких був виданий 2 квітня, а останній – 1 серпня. Причина розпуску – парламентська коаліція, порушуючи Конституцію, збирала під себе конституційну більшість, залучаючи депутатів по одному, а не групами чи фракціями. Це неконституційний процес формування і переформатування парламентської більшості. Указ Ющенка парламент тоді проігнорував і для підстраховки розпустив ЦВК, призначивши новий склад комісії, де більшість членів представляли коаліцію партії регіонів, соцпартії та комуністів. Так-так, це той самий склад, який змінили тільки восени минулого року, через 12 років після призначення, при каденції – 7 років. Переламати ситуацію тоді вдалося лише, коли депутати нашої України та БЮТу склали мандати та обнулили списки. Таким чином, парламент, який мав менше 300 депутатів, став недієздатним. Вибори призначили на 30 вересня, всі сумирно схилили голови і таки пішли на вибори. Я не розумію, є ж якісь правила, не можна просто робити, бо мені так захотілося.
У 2014-му президент Петро Порошенко не мав стільки мороки із розпуском. Після Революції Гідності депутати створили ситуативну більшість, в яку входили три фракції – «Удар», блок Юлії Тимошенко та «Свобода» і дві депутатські групи. Вихід будь-якої з них означав розвал коаліції. Цим і скористалися. У липні 2014 дві із трьох фракцій вийшли зі складу коаліції. І через місяць, прямо на День Незалежності, президент Порошенко розпустив парламент, оголосивши дострокові вибори, які відбулися в останню неділю жовтня. Бо це єдине правильне і відповідальне рішення. Опитування громадської думки засвідчують, що 80% громадян підтримують необхідність проведення позачергових виборів. А тепер повернімося до нинішньої кампанії. Вона якраз набирає обертів, тож давайте подивимося, який був цей передвиборчий тиждень. Партія Порошенка «Європейська солідарність» провела праймеріс. У ньому взяли участь 239 кандидатів, але відбір пройшли тільки 77. Хоча не факт, що всі переможці потраплять у виборчі списки, а переможені там не опиняться. Бо виявилося, що праймеріс – це лише пропозиція громадськості для кадрового резерву партії. Про усе стане відомо вже 9 червня на з'їзді. Партія «Удар» братиме участь у дострокових виборах, хоча її лідер Віталій Кличко каже, що залишиться міським головою. Зате він запропонував очолити партію Михайлу Саакашвілі. Той за законом не може стати депутатом, оскільки не був громадянином і не жив в Україні протягом останнього часу, але може бути обличчям «Удару». Саакашвілі за пропозицію подякував і попросив допомогти визначитися із відповіддю своїх підписників в соцмережах. А в Харкові позачергові вибори об'єднали Геннадія Кернеса і Геннадія Труханова. Вони офіційно стали співголовами партії «Довіряй справам», яку поведуть на вибори. Другий етап з'їзду відбудеться 9 червня в Одесі. Увага, приземлення! Андрію, тепер ти бачиш, що керувати літаком складніше, ніж здається. Так, добре, що ми весь час стояли на землі. Ага, точно. Треба було там далі запаркуватися біля кіоску з шаурмою. Сходимо пішки. Це була програма «Вибори на виворіт». Дочекайтеся наших нових випусків. Пішли!